ти можеш описати якесь узагальнене ставлення до того типу життя сьогодні в тилу, яке демонструє, що в них нічого не змінилося? Ті самі тусовки, бізнес, гроші, поїздки. Необхідно знаходити баланс. Можна продовжувати жити своє життя, але при цьому не потрібно усвідомлено забувати і ігнорувати те, що йде війна. От хтось влаштовує якусь круту вечірку, дуже голосно її святкує, викладає це в сторіс в Інстаграм. А ті ж самі хлопці на фронті, вони ж також мають доступ до інтернету. І може це сильно вплинути на бойовий дух. Крутість потрібно показувати на війні. Які б зараз тебе тут статуси не були, який би ти одяг не був, який би тебе автомобіль не був, там це все неможливо, там залишається гола людина.